«Дугріз-2» до слухачів доносили понад 20 колективів та виконавців із різних деканатів Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. У програмі свята – індивідуальні виступи, а також різдвяні містерії й вертепи. Владика Теодор Мартинюк розповідає, Різдво ще не завершилося. Святкувати народження Ісуса християни можуть до Стрітення. Цей фестиваль є особливим тим, що він об'єднує всіх. Дітей, молодь, дорослих, навіть старших. Цей захід є ще особливий тим, що тільки у такій великій християнській родині ця вістка про народження Ісуса Христа може справді прийти до серця кожного. Потішити глядачів вертепом приїхала молодь із села Кальне Козівського району. Більшість учасників вже досвідчені актори, адже у різдвяній виставі грають кілька років. Граю жида вже третій рік. Трошки складно було перші роки, але привикаюся. Подивився, як перше грали, і нормально тепер. Роль так до Ірода листитися, що він сипав злотих, розказати про месію, що родився. Ну і слова «Ох, вітайте, ясне панство, які благодарні панов, я щиро вас ради вітати, я вам прислужити за то і можу щось дорогу продати». Та Ірод – видатний персонаж, який хотів вбити Ісуса Христа, але йому зрадила смерть. Коли я заходжу, я кажу, що за крики тут до хаті, я вас хочу запитати, і скажіть же мені, що ви за люди, то зараз всі від мене страшна кара буде. Фестиваль зібрав аншлаг. Він справді об'єднав дітей та дорослих духом Різдва, кажуть слухачі. Гарного настрою і різдвяних веселих свят. Так. Бачите, знаєте, в Україні немає нічого такого доброго, хоч ці різдвяні свята нас веселять. То нічого ще не закінчили, до 15 лютого ще можемо колядувати. Так що то ще не закінчилось. Чого очікуєте радості для душі і Божого благословення від коляди? Традиційно по завершенню фестивалю нагородили усі колективи, які взяли участь у концерті. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.